розпочали засідання із клопотання про долучення доказів сторони захисту, а саме інформаційної довідки від Української спілки психотерапевтів, в якій наведено пояснення про питання можливості наслідків психотравмуючих подій, які можуть проявитись в учасників бойових дій, які перебували в зоні АТО ООС. Саме таким учасником є підозрюваний. Проте прокурор наголосив, що ця довідка не є повним доказом. В даному випадку у нас обвинувачення про стан звільнення, і в цій інформаційній довідці не відображено, які можуть бути наслідки, тобто які симптоми можуть бути особи, яка перебуває в стані звільнення. Також під час засідання виникли питання у зв'язку із невідповідностями у фактах та показах учасників розгляду. Зокрема, адвокат підозрюваного наголосила на роздруківці телефонних розмов сторін судового процесу, згідно яких один із потерпілих, Мучичка, забув про телефонний дзвінок у день вбивства. Ви під час допиту вас, в якості потерпілого, сказали, що вам ніхто не телефонував, що ви вийшли на вулицю, тому що побачили, почули там бійку і йшли допомагати Туриниці. Так. Тепер телефонні звернення кажуть, що вам телефонував Туриниця. І ви кажете, що це було. Чому ви тоді говорили по-іншому? Якщо ви не дуже пригадуєте дзвінок, то в суду можуть виникнути сумніви про те, що ви не дуже пригадуєте інші обставини. Хто кого бив, хто де був, якщо ви дзвінок не пам'ятаєте. З'ясовані факти розчаровують мати вбитого Володимира Вереша. Жінка також незадоволена роботою прокуратури та слідчих. Ну, він сказав, що Паша Туряниця йому не дзвонив, Віталій Мучичка. Ну, але я то знала і дуже багато недоговорок. Хлопці, недоговор, не знаю, що там. Це було групове вбивство. І тут треба було не одного притягувати. Там були і організатор, і там був і одного вдарили, і другого. Це моя така позиція. Ну, прокуратура і слідчі взагалі розвалили справу і зробили це все, як хотіли вони, як треба було їм. Це моя позиція. У зв'язку з відсутністю другого адвоката підозрюваного та одного з потерпілих, колегія суддів прийняла рішення призначити судові дебати на 6 серпня 10 годину ранку. Вже 7 серпня планують оголосити вирок. Мати вбитого сподівається на справедливе рішення суду. Ну, немає їм оправдання. Я як мама, я би взагалі хотіла, щоб їм дали пожиття. І не одному.